На центральному продовольчому ринку Хмельницького яблуками торгують із десяток продавців. У Валентини яблука різних сортів за кілограм жінка править від 10 до 15 гривень і розповідає, свій товар привозить з Дережнянського району, де яблука цього року, каже, вродили. Мабуть, один Дережнянський район, що зародили яблука. 90% чернівецькі яблука, місцевих мало. У кількох районах Хмельниччини яблука цього року не вродили через погодні умови, говорить фахівець із рослинництва Ванда Сердюк. Дуже вплинули заморозки, які були в травні, градобій, який був на початку червня, літня посуха. Це і Прогородоцький район. У найбільшому в районі садівничому господарстві завершують збирати яблука зимових сортів. Дерева рясно обвішані плодами, та радник господарства Анатолій Битий говорить про неврожай. З його слів, разом із пізніми сортами планують зібрати 2,5 тисячі тонн фруктів проти 5 тисяч тонн минулими роками. Зараз ми збираємо наполовину менше, бо саду менше, і от в цьому році не врожай. Багато саду не запилилося нормально. Яблука вродили тих сортів, цвітіння яких не співпало заморозками. Анатолій Битий розповідає, зараз сада господарства яблуні кількох десятків сортів, і такий підхід себе виправдав. Крім того, додає він, всі дерева інтенсивні, низькорослі, які впродовж літа отримували вологу через постійний крапельний полив. Радник садівничого господарства говорить, під інтенсивні сади відвели вдвічі меншу площу, ніж 40 років тому, та мають не менші врожаї. Цього року збирають 350 центнерів, і така урожайність значно перевищує середню в області, каже Ванда Сердюк. В минулому році середня урожайність була в середньому 205 центнерів з кожного гектара. В цьому році ми плануємо, що дотягне до 220, мабуть, центнерів. У Городоцькому господарстві рішення змінити сорти на сучасні, каже радник, продиктував ринок. Семеренко, Снєжич, Джонатан, значить, ці сорта ми вже їх не садимо. На них нема такого попиту. Яблука, яких сортів купують, показує начальниця цеху готової продукції Олександра Лихван. Хорошо продається Раджано Принц, Гала, Фудж, Чемпіон. Хочу, щоб було красне яблуко. Яблука зберігають в холодильнику на 100 тонн фруктів та продають гуртом в торговельній мережі Києва і Дніпра. Це, каже Анатолій Битий, їхні давні та надійні покупці. В середньому яблуко десь, значить, в середньому стоїть 10 гривень у кілограм. Давні та надійні покупці вибагливі, говорить сортувальниця Ольга. Фрукти мають бути смачні, а ще без пошкоджень, не менше 7 см в діаметрі та правильної форми. Багато яблук немає цього року відбраковування. У рік кожен житель області в середньому з'їдає приблизно 60 кілограмів фруктів і ягід, в тому числі яблук. За цьогорічного валу, навіть з урахуванням неврожаю, багатих залізом та вітамінами яблук має вистачити всім, вважає Ванда Сердюк. Нестачі в цьому виді продукції для мешканців Хмельниччини не буде. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.